недієздатна особа. А хто це людина, чи як це квартира? Це квартира цієї людини, яка проживала, да, оце людина, який хворів хворобою Дауна з дитинства. Він проживав в цій квартирі, а Алла Буртова, вона допомагала йому. Тобто вони жили як одна сім'я, і вона його годувала, там, виносила. Вона йому ніхто, вона просто взялась йому допомагати. І вона, через те, що вона допомагала, і вони жили як одна сім'я більше 7 років разом, вона має право на спадок цієї квартири. Але коли дійшло справа до смерті цього чоловіка, з'ясувалось, що нібито він подарував цю квартиру якомусь там чоловіку, якогось ніхто не бачив, що я, до речі, жодного разу його не бачив. І він навіть не приходить на виселення, яке виселяється в його, на його користь, він не з'являється на це виселення сам. Тобто це просто схема, шахрайська схема по заволодінню квартирою. Нотаріус підписав договір дарування від людини, яка не мала права підписувати цього договору. Там є люди, які цим займаються, вони вмовили його чи заставили, я вже не знаю про ці справи. І ця квартира зараз знаходиться формально в даруванні у іншої людини, яка ніде не появляється. Тобто вона не з'являється, як воно там не було, до нього ця квартира. Ну вона ніхто, вона йому ніхто. Ця людина отримала дар цю квартиру. Ви надавали свої дані, коли на проведення мікрофону. Олег, міліція не вдав. Що ж вона? Ні, ну що дані пишуть? Як вона? 74. Була схема по заволодінню. Жила людина, висить людина, яка заволодила цією квартирою. Жила людина в квартирі. Вона була одинока, не було родичів, вони думали, що не буде нікого допомагати в цій справі. Взяли його, привезли до нотаріуса, нотаріус переоформив цю квартиру незаконно. І вони думали, що нотаріус... Так, захищайте їх, тому що 11 їх опять викидають на вулицю. Просять, щоб нам хто-то вийшов. Ніхто не виходить. Прокуратура,